Сілям алейкум, достлар! Привіт, друзі! Рада вас вітати на нашому новому занятті з вивчення кримсько-татарської мови. У попередньому відео ми вже познайомилися з алфавітом, вивчили звучання літер та деякі слова. Сьогодні ми розглянемо особливості звучання окремих літер. Хочете відчувати себе впевнено при вимові? Тоді уважно слідкуйте і повторюйте за мною. Перша літера, на яку я хочу звернути вашу увагу – «дж». Вимова схожа на англійський звук «дж» в літері «J». Розглянемо кілька прикладів. Джан, джума, джеймак, оджа. Як ви могли помітити, вимовляється цей звук доволі таки м'яко. Тепер перейдемо до літери «ч», яка дає нам звук «ч». Це глуха пара літери «дж», схожа на український звук «ч», але так само, як і звук «дж», вимовляється м'яко. Чобан, чирак, чораб, балахче. Ні в якому разі не читаємо чобан, чирак, чораб, балахче. Наступна літера «е». Вона буде давати твердий звук «е» на початку слова. Ебет, егер, ев, еджа. Після голосних. Джума, РТС. Після приголосних Д, Т, Ш. Дефтер, терек, шекер, антер. В усіх інших випадках читається більш м'яко. Бет, сепет, берекет, кезмек. Наступні дві літери – літера «и» та «і». Зверніть, будь ласка, увагу, що як велика, так і маленька літера «и» пишеться без крапки. З іншого боку, літера «і». Як велика, так і маленька пишеться з крапкою. Це дуже поширена помилка, коли велику літеру «і» пишуть без крапки. Тому запам'ятайте це і не робіть цю помилку. Літера «і» у більшості випадків дає дуже короткий звук, середній між українським «і» та «и». Тиль, бир, бис, ким, метин. М'який звук дає на початку слова іджат, ікмет, інсан. Після голосних саїб, шаїр, саїфє. В поєднанні ій шахсій, арбій, еджнебій, ільмій, земанєвій. У деяких відкритих складах біта, кітаб, ріджа, фідан, бібер. Це літера «ж». Звук схожий на український «ж». Зустрічається тільки у запозичених словах. Журнал, желе, жонглер, жакет, журі. А зараз ми розглянемо одну з найскладніших літер кримсько-татарської мови – літера «к». Впевнена, що ви вже неодноразово чули, що звук, який дається літера, схожий на швидко вимовлене поєднання «к-х». «К». Такої літери чи чогось схожого на неї в українській мові нема. Тому, щоб навчитися правильно її вимовляти, треба зрозуміти, де народжується цей звук. Місце виходу цього звуку – верхня частина горла, біля маленького язичка. Давайте спробуємо разом. К. Відчуваєте, як верхня частина горла торкається маленького язичка? К. Це твердий, горловий звук. Він вибуховий. При вимові наповнює всю ротову порожнину. К. Кирим, кум, кабак, коранта, калем. Якщо одразу вимовляти цей звук правильно буде складно, можна використовувати звук «х». Вимовляємо за допомогою горла. Не «хе», а «х». Хирим, хабах, хоранта. Головне не вимовляти як «к». Це не «ке» і тим більше не «к'ю». Кирим, кум, кабак казати не можна. Так неправильно. Правильно – хирим. Ще може бути як хирим, тільки запам'ятайте, цей варіант тільки на початку, поки ви вчитеся. Далі, звичайно, важливо вимовляти правильно.
К. Наступна літера Л звучатиме як м'яке Л у наступних поєднаннях. Ля, ле, лі, льо, лю, ель, іль, оль, уль. Давайте розглянемо приклади. Лякін, кельмек, ель, тиль, ульке. Вимовляється, наче там є м'який знак. В усіх інших випадках буде твердою. Бал, йол, олмак, алма, кулак. З цього правила є окремі винятки. Суаль, сульх, кальп, фааль, міжгуль, іжгаль. В цих словах нема поєднання лі, лю, ель чи іль, ель, але читаються м'яко. Зазвичай такі винятки в словниках завжди позначаються. А тепер розглянемо ще одну складну літеру. Літера Н. Зустрічається ця літера всередині та наприкінці слова. Це носовий приголосний, тобто повітря вільно виходить крізь ніс. Звук трохи схожий на поєднання N та G в англійській мові. Тен, кен, дениз, манглай, англамах. Також хочу окремо згадати про літеру О, яка відповідає твердому звуку О. Літера О завжди читається як О і не дає жодних інших звуків. Колай, бош, олар, орта, ода, оджак, оджа, оладжак. Якщо замість ода прочитати ада, то отримаємо вже зовсім інше слово. Не кімната, а острів. І наостанок важливо зазначити, дзвінки приголосні наприкінці слова ніколи не змінюються на їхні глухі еквіваленти. Ми читаємо слово так, як воно написане. Тадж, перваз, кз, ад, ев, боз. Ось ми і дійшли до кінця нашого сьогоднішнього заняття. Сподіваюсь, що вам вдалося зрозуміти та зафіксувати особливості і звучання окремих літер. Дякую вам за вашу увагу. Не забудьте поділитися своїми враженнями чи питаннями у коментарях. Чекаю на вас на наших наступних відеоуроках. До нових зустрічей, друзі! Пам'ятайте, кожен ваш крок – це крок до володіння мовою. Корошкенджа!